Кожні 30 секунд в світі продається одна одиниця з лінійки оргазму. Франсуа Нарс був піонером у світі косметики, яка загравала з сексуальною темою. Він на цьому побудував цілу імперію, і тепер в нього вчаться всі інші. Сьогодні я хочу з вами створити макіяж, включно з продуктами з серії Оргазм від Нарс. Ми з вами зробимо ось такий макіяж, поговоримо про продукти і в цілому про бренд. Тому, якщо вам цікаво подивитись, як створювався цей макіяж, які продукти я раджу цього бренду, які можна обійти стороною, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримаю. І поїхали! Тож, почати, мабуть, треба було б саме з макіяжу губ, адже Франсуа Нарс започаткував свій бренд ще у 94-му році саме з помад для губ. Їх було представлено аж 12, і, до речі, представлені вони були саме тут, в Нью-Йорку, тож ми з вами, грубо кажучи, прямо пірнаємо трошечки в історію цього бренду. Проте, звичайно, помади в нас будуть в кінці, ну а ми з вами будемо починати з тону. В мене тут ось така відносна новинка бренду, і я не впевнена, що мені підійде колір, тому що в мене цей тон з б'юті-боксу. До речі, от саме цей тон і надихнув мене на це відео, тому що зрозуміло, що в нас тут майже все обличчя буде. Тому ми сьогодні з вами спробуємо його. І це в нас тон, як я розумію, який має ідеально мечитись з пудрою від Nars пресованою, яку ми з вами сьогодні теж обов'язково спробуємо. Я вам її на каналі показувала, мабуть, всього один раз. Я чомусь останнім часом нею не дуже часто користуюсь, але ця пудра в мене лежить в запасках. Я настільки сильно її любила раніше, зараз просто постійно щось тестую. І так як не працюю з клієнтами, не вистачає, знаєте, одного обличчя на всі продукти. І саме через це, мабуть, от в мене трошечки вона відійшла на другий план, тому що коли я з людьми працювала, я пробила в ній дно за... мені здається, місяці 4. Ви сьогодні побачите, в якому вона стані. Коротше, пудра крута, але давайте про все по порядку. Тобто це в нас по логіці буде саме зволожувальний тон. Я дивлюсь, у нас тут, я придивилась вже відсотків 60 складу і навіть спирту нема. Тому, скоріш за все, це в нас буде дійсно дуже така зволожувальна текстура. В нас на першому місці тут вода, він буде дуже водянистий. У нас також є гліцерин. Це в нас така зволожуюча формула. Сам виробник нам пропонує добре взболтати його. І я от зараз болтаю і прям чую, що це вода буде. Хоч би він щось перекривав. В нас сьогодні з вами 3 консилери, тому раптом що? Ми перекриємо. І далі, він пропонує, так як завжди я вам раджу, наносити від центра обличчя до периферії. Давайте дивитись, ніби навіть має підходити мені цей тон. Раптом не підійде, то ми з вами потім консилером трошечки підрівняємо, і на шию відтягнемо. Але ніби навіть підійде. І ви бачите, це прям вода. Дивіться, який він водянистий. Я беру мій пензлик, це в мене від Reform. Я його продовжую зараз тестувати і буду цей тон рівномірно ось так у нього впрацьовувати, для того, щоб перенести на обличчя. В мене вже дуже добре зволожена шкіра. Я її зараз кожен раз дуже ретельно готую через те, що вона в мене зараз не в самому її кращому стані через лікування. Але подивіться, в нас прям майже от вони потрапили в мій тон. Якби в мене зараз були голі плечі, то це, мабуть, був мій тон. Шия в мене завжди світліша за плечі, тому ми точно відтягнемо цей тон на зону декольте. Але, ви бачите, покриття в нього, я вам скажу, середнє. Я от спонжем зараз збираю надлишки, але все одно він навіть от з одного такого свайпу перекрив. І що ще хочу звернути вашу увагу, не дивлячись на те, що він такий водянистий. Ви бачили, я всього один раз набрала і оформила вже третину обличчя. Він якось, попри те, що водянистий, все ж перекриває вам доволі багато зараз і доволі щільно. От дивіться, другий раз набрала. І можу ще от залишки навіть трошки на чоло додати.
Ну це вау. Розхід у продукту буде взагалі невеликий. Я от видавила тут 3 чи 4 помпи, і зараз я розумію, що це було багато, але я, скоріш за все, буду перекривати всю зону декольте, щоб підігнати колір. Тому, в принципі, норм. Тон лягає з одного боку дуже-дуже тонесенько. Я його не відчуваю на шкірі, і він на ній лежить як друга шкіра, але разом з тим доволі непогано криє. Я давно настільки приємно не була вражена тональним засобом. Я вам можу одразу сказати, що мені подобається цей перевипуск, тому що, якщо ви не знали, в них вже був цей тон раніше, мені здається, роки 4 назад вони його випускали. І на той момент він теж так красиво підсвічував шкіру зсередини, як підсвітив мені зараз, але тоді він лежав трошечки важче, і тоді він був жовтуватим на мій смак. Він був менш збалансованим. Це в нас зазначений як Light 4. Я, до речі, не знаю, чи це в нас нейтральний чи не нейтральний підтон, але я точно можу сказати, що тут є легка жовтинка. Це от такий тон, якщо наш з вами типаж схожий, якщо ваша з нами шкіра схожа, на вас це ляже як друга шкіра, тому що от мені такі тони, в яких є легка жовтинка, завжди лягають набагато краще, ніж такі, знаєте, прям супер-супер нейтральні тони. Тому, да, він буде трошечки жовтіти, як більшість американської косметики, але не критично жовтить. Той самий Hourglass, наприклад, да, ви бачите, це в них нейтральний підтон, щоб ви розуміли. Жовтить набагато більше, то тут і є жовтинка, але вона не критична. І що я ще хочу відзначити, попередня версія в них окислювалась. Попередня версія в них могла темнішати з часом. Ми подивимось, чи буде темнішати ця, але зараз я не бачу різниці. Тому в мене чомусь таке відчуття, що вони цю проблему трошечки пофіксили. Це завжди приємно. Тому що тон, насправді, той був дуже хороший, але на мій смак все ж таки на сьогоднішній день він був трохи застарілим. Воно і логічно, бо йому вже було декілька років, ринок постійно розвивається, постійно щось виходить нове, і він відчувається набагато приємніше, набагато легше, ніж відчувався його попередник. І при цьому всьому, повторюсь, він доволі непогано перекрив, тобто я бачу, що він дійсно мені багато нюансів скрив. Да, він не зробив мені ідеальний колір усюди, да, там є якісь такі моменти, які треба перекривати консилером, але якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, що я завжди так роблю. Я ніколи не наношу дуже щільні текстури, я не люблю це. Я люблю, щоб шкіра залишалась шкірою, і от зараз в мене стільки відчуття, що вона нею залишилась, мені прям подобається, як це виглядає в кадрі. Мені прям хочеться похвалити NARS, тому що в нас якась дурна оця тенденція в 26-му році з тим, що бренди починають свої тональні, які в них були культові, перероблювати на більш сучасні, да, додавати в них ще більше догляду. Я майже впевнена, я на монтажі підпишу, але я думаю, що тут теж напхали більше догляду. І за рахунок цього дуже сильно змінюється текстура. От, наприклад, Armani, мій улюблений тон, споганили, в мене був огляд, можете піти подивитись потім, якщо вам буде цікаво. Та сама історія, я знаю, з Estee Lauder. Дівчата обожнювали цей тон, візажисти теж його любили, тому що це самий стійкий тон, який ви просто можете уявити був. І я ніколи на ньому не працювала в чисту, але я знала, що якщо я додам його, стійкість одразу буде забезпечена до макіяжу, да, навіть якщо пару крапель додати. Тут, і, звісно, ми не говоримо, що це якийсь суперстійкий тон чи ще щось, але це виглядає притаманно. Він не занадто сильно блищить, як от знову ж таки перероблений Armani, да, який просто, він сяє з космосу. Тут є сяйво, але це таке, знаєте, красиве, здорове сяйво, воно не надмірне. От для мене, як для людини з комбінованою шкірою з активною Т-зоною, це не виглядає зараз занадто. І більше того, я ношу такі тони в житті, тому що, наприклад, ось цей тон від Mario по своєму фінішу максимально схожий на ось це. І я такі тони люблю, їх завжди можна на комбіновану шкіру добре зафіксувати пудрою, і це виглядає красиво. Я не люблю наглухоматові тони, як правило. Це має бути або якийсь м'який мат, або я створюю м'який мат за допомогою зволожувальних і матових текстур, замішую між собою тони, але це виглядає зараз красиво.
При цьому всьому я відчуваю, що він не тече на мені. От знаєте, є такі зволожувальні текстури, які ти наніс, і ти відчуваєш, що вона рухлива. Що навіть якщо ти її запудриш, вона все одно залишається якоюсь такою трохи рухливою. Знову ж таки, повертаючись до цього тону від Armani, їх переформульованого, от він став саме таким, він прям рухливий. Тут я відчуваю, що ніби він трошечки підсхоплюється з часом, що от я прям, я доторкаюся, я відчуваю, як тон на моїй руці залишається, але якщо ви подивитесь, це якась мікро-наночастинка залишається. Тобто можна сказати, що він навіть майже не відбувається. Це говорить про те, що він буде носитись непогано, що в нього буде непогана стійкість для усіх. Звісно, що окрім масного типу шкіри, хіба що у вас масний тип шкіри, і ви обираєте саме такі тональні основи, тоді, можливо, і вам сподобається. В цілому мені вже подобається, як почався цей огляд, тому що я, чесно кажучи, думала, що тон, зараз я вам скажу, симпатично. Але насправді це не просто симпатично, насправді це дуже вдала переформульовка, яка мене прям потішила, тому що, повторюсь, останнім часом бренди схильні робити гірше, ніж було, а не краще. А тут ніби як вони дійсно допрацювали і зробили ще краще, і без того хороший тон, тому що попередня версія, повторюсь, теж була досить достойна. Дуже довгий час моїми улюбленими консилерами у роботі були ось ці консилери в шайбі. Звісно, що там потім вийшов Маріо в нас на ринок, Hourglass. Повиходили хороші консилери, які дійсно вартують вашої уваги, і ти починаєш щось нове пробувати. Але це, знаєте, ось ці два консилери – це така перепірена класика, яка мене ніколи не підводила і яку я часто раджу. Вони не дарма з різними кришками і виглядають трошечки по-різному, тому що ось це в нас матовий консилер, а ось це підсвічуючий. Ось цей консилер я б не рекомендувала в зону під очима наносити, він прям дуже щільний. Це один з найщільніших консилерів в моєму житті. Він дуже добре схоплюється, він добре носиться протягом дня, і до тих пір, як в мене не з'явився Tom Ford консилер, ось цей був мій улюблений в плані стійкості. Зараз його трошечки витіснив тон, проте це все ще дуже-дуже хороший, надщільний матовий консилер з прекрасною стійкістю, який чисто перекрити щось на вашому обличчі – це одна з найкращих опцій на ринку, на мою думку. І ось цей консилер в нас вже зволожуючий, і він в нас не просто зволожуючий, а він в нас тут прям так само прописано, що він в нас теж світловідбиваючий, як і тон, який ми сьогодні з вами наносили на шкіру, і як пудра, яка в нас далі буде. І він за рахунок цього вам підсвічує зону під очима. І, наприклад, якщо у вас є заломчики, такі як у мене під очима, він візуально їх буде трошечки вперед відтягувати і робити шкіру рівнішою. Сюди ж ми відносимо носогубні заломи, ще якісь зморшки і так далі. Якщо заповнювати ось таким консилером, він буде візуально створювати відблиск світла, і тінь буде не така яскрава в цих місцях. Цей консилер в нас вже рухливий. На відміну від попереднього, який досить стійкий, цей консилер може і буде у вас більше рухатися. Проте, звісно, якщо ви закріпите його пудрою, він так не буде рухатись. І в нього теж хороше перекриття. Я б сказала, що в нього середнє перекриття. Якщо попередній в нас був щільний, то ось цей підсвічуючий має середнє більше перекриття. Можна навіть до легкового його розтягнути. Проте ним так само за рахунок того, що він розтягується до середнього, ви можете перекрити якісь моменти, просто треба пам'ятати, що він все ще підсвічуючий, і він все ще зволожуючий, він все ще рухливий, тобто ці моменти пам'ятайте в себе в голові, тому що якщо ви нанесете, наприклад, кремові текстури поверх нього, ви розумієте, до чого це призведе. Проте, якщо вам не потрібно прям багато чого перекривати, ви цілком можете обійтись лише цим підсвічуючим консилером. Проте я сьогодні хочу вам показати взагалі третій. І я зараз з вами говорю про ось такий консилер від NARS вже в класичній упаковці, навіть не знаю, в тюбіки, згадала слово, в тюбіки. Я говорю з вами зараз про ось такий консилер в тюбіки, і ось тут я вам нічого не скажу, тут я буду зараз разом з вами пробувати. Я не пробувала їх консилери в тюбіках, але
їх так само хвалять, як і консилери в шайбах, і маючи класний досвід з іншими їх консилерами, я, чесно кажучи, вірю, що і цей дійсно достойний. І якщо ми говоримо за склад цього консилеру, то попри те, що в нас на першому місці знову вода, на другому місці в нас же стоїть силікон, який відповідає саме за ціпкість, тобто цей консилер має бути дуже сильно ціпким, тому що друге місце, наголошую вашу увагу. Да? Однак, разом з тим, я тут бачу ще й компоненти, які мають відповідати за зволоження, як от, наприклад, гліцерин. Тому давайте подивимось, з одного боку це має бути щось зволожувальне, з іншого це має бути дійсно щось стійке. І я думаю, що це буде щось цікаве. Нам так само обіцяють, що це підсвічуючий кремовий консилер, так заявляє виробник. Ось так він виглядає на палітрі і переноситься він досить так поганенько, якщо чесно. На шкіру було б легше його переносити. В нього текстура така досить щільнувата. Але воно і не дивно, враховуючи, скільки тут діметікону у складі. Тому давайте просто подивимось. Я сподіваюся, що він буде добре перекривати. Я пропоную нанести його ось тут, під це око, да? І, можливо, під інше око нанести ось цей консилер і подивитись, як в них буде-не буде різниця на обличчі, і якщо буде, яка вона буде відповідно. Тому я зараз посиджу трошечки, поки він схопиться, розташую його, і потім ми під інше око нанесемо інший і порівняємо. Так, поки що він лежить на мені трохи зернувасто. Знаєте, є така дрібне зерно в мене на обличчі. Ось так, якщо я дивлюсь на себе близько, і я бачу цю текстуру, виглядає це не дуже привабливо, але в мене просто зараз ще шкіра така після всіх кислот, після всього, вона зараз видає всі якісь небажані моменти, тому я не можу звинуватити зараз одразу консилер. Давайте нанесемо перевірений, подивимось, як він ляже. Якщо він так ляже, це точно зараз проблема у шкірі, а не у продукції. Проте разом з тим може ще й таке бути, що він посидить і трошечки всядеться, тому що, повторюю, шкіра у мене зараз така, знаєте, з характером. Вона зараз мене сама обирає, як будуть працювати продукти на ній, а не я, на жаль, обираю. Це ненадовго, я вже припинила кислоти, зараз просто треба відновити шкіряний бар'єр. На цю сторону я нанесла мій консилер з шайби. Ви бачите, да? Мені здається, в нього перекриття навіть трошечки більше, ніж у попереднього. Він прям такий щільненький. Але з іншого боку він і трохи більш піддатливий. Я сподіваюся, на камеру видно, наскільки легко він тягнеться. Вибачте, будь ласка, за машини на задньому фоні. 2 hours later. Тож, я думаю, що якщо ось так дивитися, то вам видно, тому що мені зараз вживу це очевидна ця різниця. Тут в нас текстура набагато більш сяюча, якщо ми говоримо про консилер в шайбі. Вона прям підсвічує, вона прям, от є в неї ось це сяйво, да, зсередині. Тут в нас нема такого відвертого сяйва зсередини, як ось тут. Все ж таки для зони під очима мені ось цей консилер подобається набагато більше, ніж ось цей. Плюс з консилером в шайбі об'єктивно легше працювати, він більш піддатливий, він прям танучий. Цей трошечки більш щільний, але, повторюсь, воно не дивно. Там у нас силікон на другому складі, який, в принципі, відповідає за стійкість продуктів, за те, щоб продукти довго, щоб вони щеплювались, да, зі шкірою добре. Але на мій смак ось цей консилер лежить красивіше, проте трошечки минуло часу, і ось тут те, що вам казали, зерністость, вона майже повністю зійшла, тобто він трошечки всівся і стало краще. В цілому мені подобаються обидва варіанти, але я сподіваюся, що на камеру вам буде очевидно їх різницю, да, їх ефекта, і ви можете для себе визначити, що конкретно для вас буде краще. І так само пропоную деякі моменти, от як ось тут, наприклад, ось тут, що в мене залишилось перекрити моїм улюбленим криючим консилером. Я, правда, думаю, що він мені зараз може бути трохи темнуватим. Я його на більш засмаглий сезон брала. В них з попереднім консилером в шайбі текстура, то в принципі схожа між собою, але цей трохи більш пластилиновіший за попередній. І да, він мені зараз буде темнуватим. Доведеться його тягнути зараз практично в нуль. Я так його зараз нанесла, але не нанесла, тому що він
десь на тон темніший за той консилер, який мені потрібен. Тому я зовсім крапельку додала, можна сказати, навіть що нічого не додала, просто аби хоч щось вам показати, пов'язане з цим консилером. Проте давайте переходити до пудри, тому що, повторюсь, пудра в них справді неймовірна. Ось так вона в мене вже виглядає всередині. Зараз мені, як бачите, дно вже так конкретно пробите, але коли в ньому ось таке дрібненька дирочка з'явилась в цій пудрі, я побачила дно, я одразу взяла собі запаску, в мене лежить знизу запаска. Проте, повторюсь, зараз по певним обставинам не працюю з людьми. І як я ось це десь за 4 місяці закінчила, ось так на цьому моменті зупинилась, бо для себе в житті якось, нема часу ним просто користуватися цією пудрою, але ця пудра – це одна з найкращих світловідбиваючих пудр, які ви тільки можете уявити. Єдине, що вони цю пудру позиціонують як фіксуючу пудру, проте саме через те, що вона з певним сяйвом всередині, я б не відносила цю пудру саме до фіксуючих пудр, тому що дуже маленька кількість людей зможе ходити з таким надмірним сяйвом на вашій шкірі. Вона прям сяє. Вона не просто підсвічує, вона прям сяє. Якщо шкіра дозволяє, якщо шкіра, наприклад, сухувата, то, можливо, ви і на всю шкіру зможете нанести цю пудру. Якщо шкіра все ж таки у вас нормальна, комбінована, тим паче масна, це скоріше для якихось точкових нанесень, десь тушовочку підшліфувати, десь там підсвітити шкіру, десь, можливо, замість хайлайтера нанести і так далі. Плюс ось такі світловідбиваючі пудри ще дуже-дуже красиво сидять там, де вам треба відбити світло, так само, як і консилери. Наприклад, якщо у вас така зона під очима, як у мене, ось такі пудри красиво лягають в зону під очима, тому що вони вам її візуально витягують, прибирають ось ці заломи. Проте, якщо ми говоримо конкретно за цю пудру, нею дуже легко переборщити, ви можете її нанести занадто багато, її може прям бути видно на шкірі, хоча тут в наборі в них іде пуховка, вони продаються з пуховкою ці пудри. Я саме пуховкою не радила б наносити, принаймні не їх родною пуховкою, вона в них там така досить щільна. Можливо, якщо ви візьмете щось типу такої пуховки, буде краще. Проте я в цілому пресовані пудри рідко раджу наносити саме пуховками, тому що пресовані пудри, як правило, на шкірі видно більше, ніж розсипні. Якщо ви не хочете, щоб пудру прям було видно на вашій шкірі, то краще цього не робити, або потім все це об'єднувати якимось фіксуючим спреєм, який прибере цю запудреність, тому що, повторюсь, її можна нанести забагато. І те саме стосується того, коли ви поправляєте макіяж протягом дня. Якщо ви нанесете багато цієї пудри з самого початку і потім захочете її ще додати, її стане прямо видно на шкірі. Тобто це така, на мій смак, взагалі не фіксуюча. Це чисто фінішна пудра для лоску, для дорогої шкіри, для того, щоб ваша шкіра виглядала більш здоровою, більш сяючою, більш відпочившою. Проте сьогодні ми, звісно, з вами нанесли її на все обличчя. Також важливий момент, який я вам забула одразу сказати, це те, що ця пудра теж може вас трошечки вибілювати. Я в цілому не зустрічала пресованих пудр, які б заявляли як прозорі, хоча вона заявлена як прозора, які б дійсно були такими. Вона трошечки вибілює, не критично, але вибілює, теж це майте на увазі. А далі я пропоную переходити до продукту, який, мабуть, є найбільш культовим у бренду і який уявляють всі, коли чують про бренд NARS. І з'явився він ще, уявляєте, аж у 99-му році. Звісно, що з тих пір, скоріш за все, були якісь певні переформулювання, але сам Франсуа тоді захотів зробити назву, яка б змушувала людей посміхатись, чуючи цю серію його продукту. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. І насправді це дійсно мало комерційний успіх, тому що на той час не було в нас цих ваших пілотоків і всього такого іншого провокативного, всього того, на чому зараз грають бренди, тому що, наголошую, це був 99-й рік. Я думаю, що, можливо, навіть Франсуа був першою людиною, яка додумалась грати на темі сексу. І я, звичайно, кажу про легендарні рум'яна цього бренду. У мене тут ось така лімітована упаковочка. Як бачите, навіть на ній вказано, що це саме оргазм у нас від NARS. Проте тут в нас аж 3 види їх рум'ян. Я вам підпишу взагалі всі продукти, які я використовую, у вас завжди є в описі, тому у вас будуть назви всіх відтінків в описі. Ми сьогодні з вами, звичайно,
візьмемо сам оргазм, оригінальний, да, його колір. Також я пропоную трошечки додати ось цього, тому що в мене нема бронзеру. І також ми візьмемо ось цей хайлайтер. Якщо ми говоримо про бронзер, в мене був їх легендарний бронзер Лагуна, я впевнена, ви теж за нього чули. Хороший бронзер, я його використала в нуль, але от бачите, вдруге придбати мені його не захотілося, і мені здається, на сьогоднішній день дуже багато є хороших бронзерів, ніби як немає якоїсь такої унікальної історії, як це було, коли бронзер з'явився. Проте рум'яна – це дійсно класика. І, до речі, мені здається, що вони були першими, хто додумався зробити ось такі персикові рум'яна з блискітками, тому що зараз, мені здається, нема такого бренду, який би не намагався повторити успіх NARS і не відтворити саме ось ці легендарні рум'яна оргазм. Проте мені все ж таки здається, що найкрасивіші і найунікальніші все ще залишаються у самих NARS. Для початку я хочу набрати ось цей відтіночок і його трошечки додати, ніби як замість бронзера. Він такий більше, знаєте, на блонзер змахує, ніж на бронзер чи на рум'яна. Тому я хочу додати його буквально крапельку, просто щоб освіжити обличчя. Ну і далі я набираю ті самі оригінальні рум'яна, які взірвали світ, і додаю їх на щічки. Для мене це все ще досить унікальний, красивий колір, який, я вважаю, має бути у дівчат, які люблять макіяж. Вони прекрасні, ці рум'яна, я їх дуже сильно люблю. І я з тих людей, хто їх розуміє, тому що, знаєте, люди діляться на два лагері стосовно цих рум'ян, хтось їх обожнює, хтось їх ненавидить. Я відношусь до першої категорії. І також пропоную додати трошечки хайлайтеру, не дивлячись на те, що в цих рум'янах в нас є золоті блискітки, я все ж наберу трошечки цього золотявого хайлайтеру. Він дуже-дуже яскравий і він дуже-дуже золотий. Це точно не для світленьких дівчат. І ось так нанесу його трошечки на вилиці. Виходить ось таке нарум'янене обличчя. Звичайно, хотілося б сюди бронзеру, бо пудра дуже мене висвітлила відносно до шиї, яку я тонувала тим самим тоном, що є обличчя. Але вже що маємо, сподіваюся, ви мені це вибачите. І пропоную переходити до макіяжу очей. Я маю два олівчика для очей від NARS, один у відтінку Mambo і інший Via Veneto, мабуть, я не знаю, це, скоріш за все, італійська, вибачте, я не вмію і не знаю, як читати італійською. Ось так вони виглядають. Мамбо – це такий красивезний коричневий, і другий – це чорний. Вони доволі стійкі, я б сказала, дуже стійкі. З ними все добре, окрім одного. Я не пам'ятаю, що стосується чорного, але я пам'ятаю, що стосується коричневого. Моя слизова жахливо реагує на цей олівець. Мені здається, єдиний олівець, на який в мене гірша реакція, ніж на цей, це олівець від Fenty. До речі, якщо не бачили, сходіть подивіться. Було в мене усе обличчя Fenty, і там були наслідки, яких я не очікувала. Відходила я після цих зйомок пару тижнів в плані здоров'я. Тому олівці самі по собі хороші, але просто будьте обережні, тому що якась індивідуальна непереносимість, якась індивідуальна реакція може бути. Я на цьому так активно наголошую увагу, тому що я людина, яка вже просто зґвалтувала, вибачте, очі всім, чим тільки могла. Моя міжвійка, моя слизова, вони звикші до будь-чого. Я і тіні в стіку туди наношу, і що тільки я туди не наношу, тому мої очі в цілому витримують будь-що. І це дуже-дуже рідко, коли моїм очам щось не підходить. І от якщо це не підійшло моїм очам, скоріш за все, це дійсно щось дуже-дуже алергенне, тому що більшість продуктів мені підходять, і саме через це я на цьому наголошую. Краще, мабуть, якось затестуйте, нанесіть на невеличку частинку, походіть, подивіться, чи не буде реакції, перше ніж заповнювати все око, тому що в мене очі моментально просто стають повністю червоними, як тільки на слизову хоч крапля цього олівця потрапляє, тому ось вас попереджаю. І також у нас буде палітра, теж, до речі, бачите, в такій самій фірмовій їх упаковочці, я ж кажу, їх можна пізнати з мільйона, але, як бачите, от вони, звісно, мацаються, в них, не дай Боже, якась пудра, ще щось потрапило. Ці упаковки, вони класні на дотик, але вони такі непрактичні, от візажисти їх ненавидять здебільшого саме за те, що вони постійно замацані.
Ось так ця палітра виглядає всередині. Ми з вами її тестували в «Усе обличчя перших вражень». Я вам тут прикріплю, тому що сьогодні я не буду використовувати всі кольори. Сьогодні я звідси візьму всього 2. Я візьму сатін, якого, до речі, я не показувала в тому макіяжі. І я візьму сяючий. Матові ми сьогодні з вами з цієї палітри брати не будемо. Ну і намалюємо стрілочку. До речі, це така рідкість на моєму каналі, ми з вами дуже рідко малюємо стрілки. І цим олівчиком починаю заповнювати мій міжвійний простір. Ще, бачите, от почала заповнювати міжвійку, одразу впав шматочок. Все ж таки шантикай в цьому плані ще ніхто не переплюнув, якщо ви не бачили, в мене є огляд. І от я після того, як спробувала їх олівці, для мене всі інші перестали існувати, тому що хоч в міжвійку, хоч куди ви їх наносите, хоч як тушуєте, вони ніколи не осипаються. Тут у мене вже є осипання, не критичні, проте все одно це не дуже приємно. Я промалювала міжвійку, трошечки пройшлась по вітому ряду та підтушувала. І тепер, мабуть, візьму цей сяючий і нанесу його просто на всю мою рухому повіку. Я зрозуміла, що так собі це наноситься пензликом, наношу пальцем. І тепер підтушовую кордони пензликом. Та набираю сатіновий відтінок і додаю його у кутик. Ну і як я і казала в тих перших враженнях, де ми з вами цю палітру пробували, цей сатін, ну ви бачите, да? Це жах. Я так і знала, що він ніякий буде. І за допомогою все того самого чорного олівця виводжу стрілочку. Я за кадром промалювала мої вії, і, чесно кажучи, я от сиділа, малювала, думала, мені здається, я ніколи не пробувала туші від NARS. Я навіть не пам'ятаю, чи є в них які... Ну, точно є якісь туші, але я не пам'ятаю, щоб там якось на слуху були якісь... От знаєте, там, мені здається, в кожного бренда є хоча б одна туш, про яку всі говорять, що це прям класна туш. Про NARS я такого не пригадую. Якщо ви пробували їх туші, обов'язково напишіть. Мені тепер самі навіть цікаво, що там за туші такі. Тим не менш, я оформила за кадром мої вії тушю, почистила все під очима, згадала, чому я не користуюсь цими олівцями, у висновках розповім вам, ну і пропоную переходити до губ. Не дивлячись на те, що бренд вистрілив саме своїми помадами, я не пригадую у NARS так само якихось культових продуктів для губ, щоб всі казали, ось це той самий продукт, який потрібен усім. У мене тут є 2 продукти, і мені здається, що в мене були ще якісь продукти для губ, які я від них пробувала. Я майже впевнена в цьому, але я навіть не можу згадати, які. Тобто настільки це прохідні продукти, попри те, що бренд з самого початку робив ставку саме на них. Ну, так само, якщо ви щось маєте сказати про їх помади, обов'язково напишіть, можливо, я помиляюсь. Я зовсім крапельку пройшлась по контуру олівчиком, тому що в мене нема олівця для губ від NARS. І тепер візьму цю помаду, тому що в нас такі досить яскраві очі. І помада теж досить яскрава, і мені не хотілося б перегружати цей макіяж. Тому я буквально ось так крапельку додам всерединку губ. І все це підтушую. Тож, ось такий макіяж у нас вийшов косметикою від NARS. Обов'язково напишіть в коментарях, як він вам. Ну, я пропоную поговорити по всім продуктам більш детально. Я їх тут відібрала в кошик. Ну і давайте в тому порядку, в якому я їх буду діставати, і поговоримо. І першою я дістала ось цю палітру. Чесно кажучи, це непогана палітра. Я не можу сказати, що вона прям погана, але я точно можу сказати, що $55 вона не коштує. Сяючий дуже-дуже активно сипеться, я дуже активно його прибирала під очима, тому що на пензлик він нормально не переноситься, з пальця він все одно дуже сильно сипеться, все це у вас під очима. І при цьому я не можу сказати, що це сяє настільки, що я готова йому вибачити осипання. Тому що є такі відтінки, є такі текстури, яким ти готовий вибачити осипання просто за те, як це виглядає на очах. Цей такий доволі посередній. Сатін, взагалі, я казала це в попередньому відео, повторю в цьому, це соромно. Я завжди сварю бренди, коли вони в наш час випускають такі сатіни, тому що соромно в наш час випускати ось такі сатіни. Це дуже несучасно, це дуже застаріло. Матові тут непогані. Вони хорошої якості, вони легко тушуються, вони, я б сказала, від легкої до середньої пігментації. Ви не наб'єте ними дуже-дуже сильно, але вони
піддатливі, вони цілком робочі. Ну і якщо розглядати палітру, то в нас і сатін, і сяючі, які я наносила сьогодні, трошечки більше йдуть в тепло, тому що в цьому сяючому є золотяві блискітки. І ці два матові йдуть в холод. Саме тому я сьогодні ними не користувалась, тому що в нас дуже такий теплий макіяж, да, в нас дуже теплі рум'яна, і воно було б не дуже красиво, тому я використовувала лише ці два відтінки. Якщо ви от закохались, якщо ви холодненька і ви хочете холодненьку палітру, тому що коли ви наносите ось цей сяючий на матові, він теж перестає бути тепленьким. Тому якщо це ваша історія, ви просто закохались, це непогана палітра, але я радила б все ж таки, мабуть, дочекатись якихось знижок і взяти на них. Також в мене була ще палітра від NARS Climax. Ось так вона виглядає, і один час це була ультрапопулярна палітра, і саме після цієї палітри я не поспішала купувати жодні інші тіні від NARS, тому що ту палітру всі хвалили. Всі казали, що це неймовірна палітра, і коли я нею нафарбувалась, я взагалі не зрозуміла, звідки той гайп. Мені тоді ще не вистачало такого досвіду в макіяжі. Зараз я розумію, що вона не підходила мені по підтону. Але попри те, що там мені не підходив підтон, мені ще й не подобались там тіні. Хоча всі казали, що це прекрасна палітра, я не зовсім з цим згодна, вона досить проблемна була. І, можливо, мені тоді не вистачало досвіду, можливо, якби в мене було більше досвіду, мені б з нею легше було працювати. Але з іншого боку, в першу чергу, тут, я так думаю, мене любителі, да, просто косметичні дивляться, на всіх є такий багатий досвід роботи з різними текстурами, напрацьована рука. Тому я навіть не знаю, що вам сказати про тіні NARS, ніби як їх свіжіші запуски, да, тому що це набагато свіжіша палітра, трохи більш якісні технічно саме, але я все одно вважаю, що це дороговато. Хоча, от якщо розглядати там упаковка, все це, то непоганий продукт цілком. Тож, якщо знайдете на знижках, там, я не знаю, за $35, в принципі, окей. 55, чесно, дороговато за той результат, який ви отримуєте. Все ж таки за $55 можна купити якісь більш красиві тіні, да? Більш дорогі тіні. Тіні, які дійсно дорого виглядають на очах. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, я дуже люблю макіяжі очей, і я дуже люблю тіні, які вміють створити дорогий макіяж очей. Звісно, наші руки теж впливають, але які б в тебе хороші руки не були, якщо тіні не дуже, то вони не дуже. Тут тіні посередні, тому цілком носибельний макіяж можна створити, але вау, він не викличе. Саме тому я кажу вам про те, що я б все ж таки шукала б цю палітру на знижках, якщо вам вона дуже сильно сподобалась. Далі в мене лежить їх пудра, і по пудрі, я думаю, я вже достатньо сказала, я думаю, ви зрозуміли мою точку зору. Я сьогодні, звісно, її наносила на все обличчя, проте потім, вже після того, як я зробила макіяж очей, я чистила зону під очима. В зону під очима я наносила іншу пудру, трошечки додала її на Т-зону, тому що вона занадто сяюча. Це не пудра на все обличчя, це пудра для красивого лоску, для того, щоб щось підшліфувати, кудись додати. Да, це прекрасна пудра. Я думаю, ви бачите, да, по ній, що я дійсно довгий час нею користувалась, мені є що по ній сказати, я розумію, яка вона. Але, точно не на все обличчя. Хіба що тільки ви любите, настільки сяючу шкіру, вона правда, вона занадто сяюча. Далі мені в руку потрапляють ось ці рум'яна, в мене тут і рум'яна, і хайлайтери, і ось це щось ближче взагалі до блонзеру. І я люблю ці текстури, вони виглядають дуже красиво, вони дійсно, так дорого виглядають на шкірі. Зараз, звісно, воно на свочі таке гіпертрофовано яскраве, але в тушовці, я думаю, ви на мені бачите, як красиво ці рум'яна грають. І якось цей золотий блік, який дають і самі рум'яна. І, звісно, що цей хайлайтер, який я додавала. Зверху в мене цей блонзер трошечки імітує, тим, що в мене щось на сонечку підігрілось. Красива палітра, але, повторюсь, це була лімітка, ви навряд чи зараз її десь знайдете, але всі кольори, які є в цій палітрі, представлені в постійній лінійці NARS. В ось таких однушках ви можете їх придбати в класичному їх пакуванні. Тому якщо вам якийсь з цих кольорів сподобається, у вас в описі будуть назви, підіть, подивіться на сайт і можете з задоволенням користуватись. Це класні текстури, вони безпроблемні, вони красиві. Єдине, що маєте на увазі, вони всі
сяючі. Якщо ви не любите сяючі продукти, якщо сяючі продукти підкреслюють вам текстуру, це не ваш продукт. Ну і в цілому, от з усього, що ми сьогодні пробували від нас, в них все переважно сяюче. Це, мабуть, естетика бренда, щоб все було сяюче. Сяюча шкіра, сяючий хайлайтер, сяючі рум'яна, сяючий консилер. Коротше, все сяюче. Далі я дістала ось ці 3 консилера. І давайте почнемо з того консилера, який я сьогодні вперше пробувала. Я не розділяю такого захвату стосовно цього консилеру, як стосовно цих. Він непоганий. Просто якби я спробувала спочатку цей, а потім ці, можливо, цей би мені сподобався більше. Але так як я ці маю вже дуже давно і не першу банку, і я знаю, які вони, цей консилер, звісно, їм програє. Він відчувається трохи більш сухішим, він трошечки гірше тягнеться, він не має такого сильного відблиску світла, як, наприклад, ось цей в шайбі зі світлою кришкою. Він в цілому лежить трошечки важче. Я б краще радила ось цей, і в цілому він підсвічує набагато більше. В зоні під очима він завжди лежить дуже красиво. Це неймовірний консилер, я його дуже сильно люблю. Він нікуди не затікається, він нікуди не скочується, він прекрасний консилер. Так само, як і прекрасний ось цей в чорній шайбі, але пам'ятайте про те, що цей дуже-дуже криючий, дуже-дуже матовий. Я спеціально вам показувала сводчі, щоб ви бачили різницю між цими 2 текстурами. Тому що в білій кришці він прям від легкого до середнього і такий прям танучий. Натомість в чорній кришці він від середнього до повного покриття, і він прям трохи пластилиновий, він по текстурі ближче до ось цього, який в них в тюбіку. Проте, мені здається, NARS просто рекордсмени по консилерам, тому що, повторюсь, от до нещодавнього часу для мене це були найкращі консилери, поки там на ринок не почали заходити там Наташа Дянона, Маріо, і не випускати свої консилери, в них розкішні консилери. Але все, що люблю NARS, і все, що можу вам радити, вони вміють робити консилери. Мені здається, консилери – це один з їх найтаких улюбленіших продуктів саме серед візажистів. Ну, звісно, що там рум'яна – це культ, їхній оргазм, але от консилери, мені здається, у будь-якого візажиста запитайте за ці консилери, і вони скажуть, що вони їх люблять. Далі я взяла ось цей тон, і по тону я вам дуже багато чого проговорила в процесі, тому що я хотіла одразу поділитися своїми думками. І, в принципі, все, що я проговорила, я з цим згодна. Я також бачу, що окислення не відбулося, тон не потемнішав, тому що попередня версія дійсно цим грішила. І якби було окислення, повірте, до кінця цього відео воно б вже вилізло. Тому що я знімаю дуже довго, я відходжу, я відволікаюсь, і моя шкіра виглядає рівно так, як вона виглядала. Тобто він перестав окислятись. NARS, спасибі вам за це, спасибі, що ви допрацювали цю формулу, тому що формула крута. Сам тон по собі став відчуватися трошечки легше, мені так здається. І в цілому при цьому зберіг хороше перекриття. І при цьому моя шкіра не виглядає як дискошар, вона не занадто сяюча, навіть враховуючи, що на ній їх сяюча пудра. Мені дуже сподобався цей тон. Я буду його далі пробувати, я буду його далі тестувати. І я думаю, що в цьому році в нього є усі шанси зайти в мої фаворити, тому що мені сьогодні дуже сподобалось з ним працювати. Я прямо в захваті. Пляшечка дорога, кришечка приємно в руках відчувається. Тон лежить прекрасно, розхід в нього маленький. Що ще треба для щастя? Я таке люблю. Давненько ми з вами тут не оглядали тонів, щоб я була в такому от прям захваті. Мабуть, останній тон, який ми з вами пробували, який я прям вау відчула, це був тон Prada. І я справді його досі люблю, я справді цей тон вважаю одним з найкращих, просто вони різні по фінішу, з Prada. Але цей мене дуже-дуже приємно вразив. NARS молодці, не піддалися моді, не зробили гірше, зробили краще. За це їм жирненький лайк. Далі ці 2 олівця. І я хочу трошечки відмотати час назад і крапельку забрати свої слова. Я все ще не вважаю ці олівці поганими, але в контексті того, скільки вони коштують, а коштують вони як хороші люксові олівці, там щось, я не знаю, доларів 30-40 вони коштують, підіть, візьміть краще той самий Шантикай, я буду занудою, я в кожному відео їх олівці хвалю, але це правда. Тому що ці сьогодні я фарбувала, боже, як воно
В мене просто вся міжвійка, все посипалось під очі. Він, знаєте, є такі гелеві олівці, які ти наносиш, і вони трошечки рухливі, а потім вже підсхоплюються. Цей олівець таке відчуття, що ви наносите, і він одразу застигає. От в ту саму секунду, як ви торкаєтесь шкіри. За рахунок цього у вас все це, звісно, під очі йде, опадає під очі і залишаються оці всі осипання. Це дуже незручно. Коли ви його тушуєте, відбувається те саме. Або, знаєте, взяти цей олівець і фарбуватися ним до макіяжу обличчя, щоб потім не підчищати, щоб потім не прибирати. Тому що я ненавиджу прибирати, підчищати. Це завжди трошечки робить макіяж більш поношеним, більш таким, неохайним. Тому в такому випадку, можливо, спочатку ці олівці, потім вже все інше, тому що в них дуже-дуже хороша стійкість, вони прям справді стійкі, і в цілому вони піддатливі, їх то можна і розташувати, і все. Проблема чисто в тому, що вони дуже сухуваті і одразу починають сипатись. І повторюсь, ось цей коричневий у відтінку Mambo конкретно в мене викликає алергічну реакцію, а якщо продукт на мені викликає алергічну реакцію, одразу його забираю з кейса, тому що, якщо є такий ризик, то навіщо, да? Тому попереджаю про це і вас. І в нас залишилось тут 2 помади. Ось цю не дивіться, вона так вам зараз взагалі не дуже красиво виглядає в тюбіку, але коли її наносиш, колір, то в принципі в неї нічого. Колір в неї симпатичний, це на тюбіку колір не дуже. Але до цієї помади в мене дуже багато питань, тому що мені не подобається формула. Це рідка матова помада, яка у вас застигає і по лозіці має бути досить стійкою, але її практично нереально рівномірно нанести. Вона трохи така мусова, і вона лягає теж відповідно як мусова. І ви її нашаровуєте, а колір однорідно не лягає. Постійно відбуваються стики. Тому ця помада в мене після огляду лежить, я жодного разу нею не користувалася і навряд чи буду нею користуватися. Я не знаю, чи вона в мене взагалі лежить, мабуть, треба комусь передарувати. І помада, яка сьогодні в нас з вами була на губах, точніше є на губах, ось так вона виглядає. Це звичайна матова помада, тут у нас теж такий soft touch чохол, дуже це приємно в руках відчувається. Колір тут красивий, не під цей макіяж, я намагалась його трошечки приглушити, але я розумію, що все одно він сюди не дуже, але в нас все обличчя нараз, то я не можу взяти помаду якогось іншого бренду. І ця помада прям суховата. От прям така класична матова помада, яка суха. Перед нею треба дуже-дуже добре зволожнити губи, хоча вона дуже ніжно розподіляється по шкірі, вона прямо ковзає. Є такі матові помади, які, знаєте, ви наносите, а вони ж зі скрипом йдуть. Ця так не йде. Вона наноситься так приємно, прямо ковзить, але вона суха. От вона прям суха, і цю сухість ви відчуваєте, треба перед нею дуже-дуже добре готувати губи. Якось так. Напишіть у коментарях, як вам цей макіяж. Напишіть в коментарях, що ви пробували від NARS, чи є у вас улюбленці, чи пробували ви щось з того, що я показувала. Взагалі пишіть будь-які ваші думки, і також пишіть, які ще бренди ви б хотіли на огляд. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Для мене це дуже-дуже багато значить. Це дуже важливо для просування мого каналу. І я щиро дякую вам, що ви досі на цьому моменті. І побачимось в наступних відео на моєму каналі в четверту неділю. І па-па!